ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Доброго ранку. Воєнний стан на 60 днів пропонує запровадити в Україні Рада нацбезпеки та оборони Верховній Раді. Про це секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов повідомив на засіданні РНБО, яка екстрено сьогодні зібралася через збройну агресію Росії в Керченській протоці. Ми говоримо про небезпеку не тільки провокації в Чорному Азовському морі, але і на Суходолі. Ми бачимо ту активну підготовку військових підрозділів Російської Федерації, яка відбувається вздовж наших північних, східних і південних кордонів. Саме тому, шановний пане президент, шановні колеги, є пропозиції щодо рішення Ради національної безпеки і оборони. Констатувати, що дії Російської Федерації є збройної агресії проти України і підпадають під пункти CD статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1974 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності та територіальної цілісності України. Засідання відбувалося сьогодні опівночі. Президент Петро Порошенко сказав, що передасть подання про запровадження стану Верховній Раді. Депутати мають зібратися сьогодні близько 16-ї години на позачергове засідання. За словами Петра Порошенка, воєнний стан не передбачає негайної мобілізації та не обмежуватиме конституційних прав і свобод громадян. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. У разі запровадження воєнного стану банки працюватимуть у звичному режимі, розповів голова Національного банку України Яків Смолій. Я хочу сказати, що рішення, які будуть прийняті, ніяким чином не вплинуть на роботу банківської системи. Банківські відділення, офіси будуть працювати в звичайному режимі і рішення не вплинуть на роботу банків. Нагадаю, напад російських кораблів на українські стався учора, 25 листопада. Росіяни стріляли по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Два броньовані артилерійські катери та один буксир російські силовики захопили. Військових взяли в полон, розповів речник Військово-морських сил Олег Чалик. За оперативною інформацією, захоплено амбак Бердянськ і РБК Яникапу, які буксуються. Амбак Нікополь заблокований та слідує у супроботі окупантів. Катер не ушкоджено. Наразі є інформація про 6 українських військовослужбовців, які зазнали поранення. Начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко розповів, російські кораблі заблокували та обстріляли українське судно близько 13:40 за київським часом. Били на ураження. Яка кількість поранених? По нашій інформації було 6 чоловік. Інформація суперечлива. Всього було на переході в 3 судах, які були заблоковані і зараз відбуксировані вже судами Російської Федерації, 23 чоловіки військовослужбовці. Скільки важких з 6 поранених? Із 6, по нашій інформації, 2 важких поранених. Зрозуміло. І доля військовослужбовців, доля кораблів нам поки не відомо. Наразі це всі новини. Журналісти Суспільного продовжують стежити за розвитком подій. Далі триває ранковий ефір.